Чесно кажучи, склалось таке враження, що якщо Генеральна прокуратура мене день не побачила, то у неї день пропав. Тому що я так і не зрозуміла, для чого мене запрошували. Мені задали 5 питань, на які я відповідала вже не один раз. Нічим вони не відрізняються від попередніх, стосуються тих же самих машин для сільської медицини. Зовсім формальний виклик. Я думаю, що єдине завдання, яке вони ставлять, це вони хочуть, щоб я не мала можливості займатися своєю роботою, щоб я не мала можливості і часу їздити по іншим областям, спілкуватися з людьми. Я переконана, що вони зараз зайшли в глухий кут, і вони не розуміють, що їм робити. З одного боку, ці надумані фальшиві справи треба закривати, тому що коли вони розібралися, у них просто нема чим іти до суду і нема чим іти до суспільства. А з іншого боку, вже і закривати справи – це не виконати завдання Януковича. Мені, чесно кажучи, шкода прокурорів, що вони опинилися в такій складній ситуації. Але в той же час мене дійсно хвилює питання, чи прийняв сьогодні уряд Януковича рішення про відбір у України шельфа Чорного моря і передачу оточенню Януковича. Тому я хочу зараз звернутися з публічним запитом до Януковича і до Азарова, щоб вони проінформували суспільство про те, чи прийнято сьогодні було на засіданні уряду рішення відносно передачі національного стратегічного шельфу Чорного моря, де всі наші запаси нафти і газу, клановому оточенню Януковича. Я перечитала всі новини, я не знайшла про це повідомлення. У мене є така підозра, що цю інформацію засекретили, що вони таємно України забирають частину Чорного моря, і що вони таємно позбавляють українців права володіти своєю нафтою, своїм газом. Тому я вважаю цей публічний запит до Януковича і до Азарова вважати офіційним запитом і дати відповідь суспільству, в тому числі і опозиції. Тому що якщо ця трагедія сьогодні на засіданні уряду відбулася, то ці події мусять бути присвячені. Спеціальні засідання Верховної Ради, спеціальні звіти урядовців і, безумовно, спеціальні кримінальні справи, які мусять бути порушені Генеральною прокуратурою.